Hello Friendly, з вами Деніс Френлі. Коротше, тато купив учора знову шоколадку Мілка, але ніби взяв новий смак. Йому сподобався той попередній смак, який ми вже з вами реагували, і він знову взяв той самий смак. Макс, цей, як то, арахісова карамель, пенал, так. Арахісова карамель, ми це з вами вже реагували, тому добре, що в мене була Кока-Кола, ще з незапий челендж. І ми з вами попробуємо зараз цей шоколад, знову той самий смак, але з Кока-Колою. Тому що... Let's go до заставки. Деніс Френді реагує. Деніс Френді реагує. Сьогодні буде реагувати на Мілка, Макс, Пенаут, Карамель, Скока, Кола, Кола, Кола. Почитаємо коментарі. Ви вчора, я спочатку дивився протягом дня. Коментарів зовсім не було. І як я вже лягав спати, почитав, уже були. Я вже не пам'ятаю, що я там читав, але я знаю, що коментарі ви вже там лишили. І навіть немало, а багато. Добре. Так. Давайте подивимось. Я не розумію, там багато, я пам'ятаю, що багато писало, що коли ти вже набереш 15 тисяч. Ну, друзі, ще 200 підписників, це залежить не від мене, а від вас, щоб ви підписалися. Ну, ті, хто питався, точно підписалися. Ну, я не знаю, тут треба би підписалися, розумієте? Так, і тут малі перегляди завчора, дуже розстроїли оце відео. Деніс Френді, 12 коментарів, ну, нормально, поїхали. Арабік бой, нутелла очень дорогая. Поэтому я її не покупаю. Ну та, дуже дорого, то... А це вже не дорого були ці батончики, ці вафельки з нутеллою, то вже це можна дозволити. Земіша Ріо, попробуй саму нутеллу. Самою нутеллу. Ну я кажу, дуже дорога нутелла, не знаю. Я ішов вчора питався, до речі, на базарі нутелла. Сказали, що сама найменша баночка 90 гривень, чи навіть 99, 90 здається. Така маленька баночка скляна. Не знаю, чи буду брати, чесно. Я вчора попробував вафлі, мені нутелла особо не сподобалась. Я ліпше візьму кіндер шоколад, ніж буду брати нутеллу. От нутелла мені щось не сподобалось. Тим горіхом чутись, не знаю, брати, напевно, не буду. Настя Тодорченко. А я бачила цю нутеллу колись в магазині. Ну так, вони там продаються на поличці. Перед касою, ти вже йдеш на касу, воно на касі продається. Може, ти там і бачила. Айфонович, жаль, що ти кожен день знімаєш, а підписників мало додаються. Сподіваюся, скоро вже буде 15 тисяч. Так, але не сподівайтеся, що буде в жовтні. Це буде бо листопад, грудень місяць. Ну, грудень, думаю, не затягнеться так довго. Ну, думаю, початок листопада, середина листопада. Може, буде 15 тисяч, не знаю. Смачного тобі, Деніс Френді. Дякую, Леруся. Олег Сичко, тепер прореагую на саму пасту нутеллу. Ну, реагуй і напиш в коментарях, сподобалось чи ні. Баранчик Шон, бажаю тобі поскоріше набрати 15 тисяч підписників. Я вже не можу дочекатися з люку за валюку. А вона, знаєте, як не може дочекатися. Вона вже каже, коли я вже знімуся у відео, де тих моїх 15 тисяч? Нема. Кажу їй, пояснюю, нема. Ну, нема, то нема. Пішла далі спати. Ну, буде спати, поки ви не наберете 15 тисяч. А наберете 15 тисяч, значить воно встане і почне знімати. Так, Леонович, а пасту нутелла зможеш купити, чи тобі задорого? Мені задорого. Але, може, за 90 гривень ту маленьку баночку візьму. Але не обіцяю. Давайте на 16 тисяч. Не наберете скоро. Ну, буде 16 тисяч підписників, може куплю, подивимося. Настя Тушенцова, скільки ти заробив з роботи, яку ти зараз вдома виконуєш? Я ще виконую, тому що я йому не відвозив і мені ще не платили. Десь наступного тижня, вже у середу, наступного тижня з понеділка там маю доробити, відвезти і подивимося, скільки заплатили. Скільки заплатили, приблизну суму скажу. Так. Роман Ковальчук, топовий відеоролик, дуже дякую. DJ PS, то коли ти вже 15 тисяч набереш? Це від вас залежить, коли ви мені 15 тисяч наберете? Мюслі, а банку нутелла купиш? Сказав на 16 тисяч. Містер Бістер, ну так, але 15 тисяч ти з трудом набереш, дуже з трудом. Дуже великий труд. Я не думаю, що ті всі місяці так класно йшли підписники, я цей раз затягнулося. Я навіть за цей місяць тисячі підписників не маю, десь приблизно 300-400 маю за цей місяць. Якщо не менше, якщо не більше, не знаю. Класна нутелла, ти завжди читаєш дату. Дату треба завжди почитати. Одна і тут дата. Ну, це їхня доля, але тут дата. Батьківська доля. От, бачите, до 4 червня. Коротше, читаю, так. Давай, якщо буде кіндер, пінгві ти купиш. От, пінгві можна і купити.
А ось уже нутелла, це буде задорого. Так що кіндерпінги, скоріше всього, але якщо буде, тоді куплю. Було пару місяців назад в магазині, я видів, але потім розкупили. І не завезли, походу. Ну, такі справи. Добре, приступаємо до реакції. Коротше, перевели дату, а тут на малому телефоні ще пише 10:21. То тріщина, та. Коротше, перевели сьогодні дату, тобто зараз 10:21, а воно показує 10, бо, ну, правильно, бо тут не тут є Київстар, але Київстар на малому телефоні не перевів годину, тому показує 10:21, хоча зараз 9:21. Всіх з чим? З переведенням дати, та. То що ви там більше виспитесь, та? Походу, більший день? Більше часу. Ні, менший день, але більше часу, вроді так. Ну, я не знаю. Коротше, всіх з переведеним часом. Вітаю. Так, відкриваємо Кока-Колу. Чекайте, запис взагалі пішов? Зараз перевіримо. Коротше, ще раз подивимося. Запис пішов, так. Шоколад. А, тут подвійне. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з Кока-Колу. Колу всю випивати не будемо до того періоду, поки не з'їмо всю плитку чоколейт. Чоколейт мілка. Арахісова. Він вже сказав, я казав, Буби взяв, я видів вчора на базарі, мілка полунична. Буби взяв полуничну мілку, він сказав наступної суботи. От наступної суботи і візьме. Але напевно скажеш йому, що ця арахісова карамель краще, бо тут є горіхи, а там просто начинка полуниці. Скоріше всього. А там, типа, хімія, то типа, тут теж хімія. О, нагадаємо смак Кока-Коли. Блін, мали не запий челендж пити. Ну ні, не мали, бо не запий. Що, друзі, я дивився не запий челендж, ви там набрали скільки? 70 чимось коментарів. Блін, а я б хотів взяти щілі. До речі, васабі був, але не Лейс Стронг, а Чіпстерс. Це я видів в місті. Йой, скільки піни, дивіться, скільки коли. Коротше, ваше завдання, набрати 110 коментарів. Ви набираєте 110 коментарів, ми знімаємо не запий челендж. Все, я пояснив. Все, поїхали, тає в роті. Я не знаю, це така дивна реакція. Типа шоколад мілка з Кока-Колу. Ну поїхали, що з цього вийде, поїхали. Смак смачно незвичайний. Незвичний смак. Сам поєднав. Я би, знаєте, цьому смаку навіть додав 10 балів. Реально, солодка шоколадка плюс Кока-Кола 10 балів. Реально на 10. Сам поєднав, сам найкраще його оцінив. А, я ще маю зняти відео, що вийде на каналі, блін. Я пізно почав знову зйомку. Як вийде, так вийде. Ще маю зняти молочні трубочки. Зранку дві реакції на 10:31 і вечором дві реакції на 20:30. Не один, а 30. 10:30 і 20:30. Зараз я знімаю шоколад Кока-Кола на 10:30. Молочні трубочки з коровою. Оті, я купив вчора на сьогодні. Також на 10:30. І на вечір хотів би взяти морозиво Снікерс і Ментос. Якщо вийде, візьму. Якщо не вийде, ну не вийде. Вийде лише одна реакція, подивимося. Бо 50 гривень бюджет, чи я вкладуся, якщо морозиво 30. А Ментос 20, ой, не знаю, чи я вкладуся. Ні, мав би вкластися, чекайте, 50, а? А то не рівно 20, а 20 чимось. Ну, 23:50, але може і не укласся. Бо то може бути в мене 120 з чимось. І мороз би теж 30 з чимось. Тоді я не кладусь. Ми знаєте, яка ідея? Взяти трубочку молочну, коров'ячу і у Кока-Колу. Ні, це буде фігня. Бо то для молока. То буде дійсно ерунда, бо то нічого не вийде. Але вже. Горішки, карамель. Ну, ми окремо на це все реагувати не будемо, бо ми вже реагували на ці всі начинки. Це ж той самий смак. Ми просто реагуємо з Кока-Колою.
Давно вас не питався, чи подобаються вам мої реакції на їду. Пишіть в коментарях. А ми тим часом ще раз наливаємо. Ну, я думаю, до наступного челенджу вже треба буде нову кока-колу купувати, я придурок. Сука, розлив. Тепер що, сьорбай, як порося з стола. Скільки розливу, дивіться, скільки лишилося. Це крінж. Знаєте, якби з цих, скільки? 14 тисяч. Майже 15. Мене б активно дивилися, усі реакції. По 20 тисяч ролик би набирав, бо так як шорти раніше. По 20, по 30, по 40 тисяч. Переглядів. І я би нормально заробляв без цих відосів. Можна було би найняти професійного монтажера, який буде професійно монтувати класно твої ролики. Якісну відеокамеру, ну ще якіснішу відеокамеру. Замовити якісне прев'ю на відео. Але щоб це заробити грошей багато собі і частину тим повіддавати, що працювали на канал. І таким чином реально створити годний контент, але через те, що нічого не набирає, ви бачите то, що бачите. Ні, якісної. Ні, ну може відеокамера ця сама якісна, напишіть в коментарях. Але в цьому відео, взагалі в цих реакціях, ви не бачите жодного монтажа немає. Прев'ю звичайне, як фотографія. Неякісне прев'ю. Нема монтажа, ну самі розумієте. Чекайте. Що є? Чекай! Продовжає, мама шукала список, мусила постукати. Добре, друзі, ну, самі ви все розумієте. Немає переглядів, немає якісного монтажа, якісного прев'ю, якісного контенту. Зрозуміло. Зараз ви скажете, добре, а якби ти це все набирав, перегляди це все, який би монтаж можна було би від тебе очікувати, як... Ну, наприклад, їмо ми шоколад, я щось пожартував. Пожартував, ставив в монтаж... якусь смішну, не картинка, монтаж, а там якийсь там смішний мем, щось таке би вставив. Щоб було би вам цікавіше, якийсь монтаж, там руки, якісь всякі зараз популярні ефекти, та махнув рукою, є ефект, ще щось. Якісне прев'ю, таке би було, але немає з цього всього нічого, то дійсно немає на що працювати. Навіщо це все наймати, якщо рейтингу немає? Ти все. Тому самі розумієте. Набрав, добре, що набрав, ти все. Добре, доїдаємо. Доїдаємо і не розливаємо. Це 4 реакції виходять. Раз, два, три, чотири, не бачиш. 4 реакції, і знову нічого не набере. Але чекайте, за 20 жовтня набрав один про татушки, 100 переглядів. Все, став. Може з цих 4 відео щось набере. Мало би набрати. Одне відео, напевно. А ми додаємо. Обережно. І зараз побачите, скільки кока-коли. І всього кока-коли в нас. Ось стільки, бачите, як мало. Добре, що я не купував кока-колу, ще стояла з багато, ну... Багато днів. Це ще не запиє челенджі. Це тоді на не запиє челенджі, здається, купив. І так і стояло, бо не пили. І що кока-кола зараз? Скільки коштує? 20 гривень? Ну, чекайте, скільки? Півтора? Півторашка. 100 мл. 1,5. Так, 1,5. 1,5 десь до 20 гривень, то... або до 30. Мілка взагалі з чимось. Так, купував, тато купував, то це взагалі дуже багато виходить.
Добре, що цей раз я нічого не потратив іменно на цю реакцію, тому самі розумієте. Йой, нічого собі, якби я заробляв за YouTube, це треба було б на контент виділити. Ну, ці що гроші собі, це значить на контент. Віддати гроші монтажеру, віддати гроші фотошоперу, який би монтував. Коротше, це дуже було б дорого. Бо це професійно зроблено, та. Це треба було б, ні, це напевно треба було б робити, якби набирали ролики від 100 тисяч, щоб так багато їм віддати. Бо так просто ні. Ну, коротше, цим всім і займається команда А4, та. Вони створюють якісна картинка, якісний монтаж, якісне прев'ю. Ну, прев'ю крадуть, але фотошоп, ну, я маю на увазі, якісно свої лиці там прифотошоплюють і виходить якісно. І набирають купу мільйонів передів, з чого є заробіток, і всім віддають, і всі залишаються довольні. Бо якісна робота, оплачувана гарно, заплатили, працюємо далі, розумієте? На тут у мене такого нема, то самі все розумієте. У нас ще три школи. Сьогодні в нас 30 жовтня, але я 30 жовтня плейлист створювати не буду. Я створював 10 листопада, то, що я казав, плейлист за 20-й рік. За 10 жовтня 20-го і 20 жовтня 20-го. Створю плейлист, коротше. Блін, уже трохи зуби починають боліти. Ну, як завжди. А, що лишаємо на YouTube Short? Одну вафлю цю. Тоді два доїдаємо. Ще одну лишаємо. Одну на YouTube Short, хай буде. Хтось у нас дебіл. Це я. Щось ніс мене знову чешеться, зараза. Не знаю, чого. Що ще беремо дві? Ой, щось ніс в мене чешеться. Прошу вибачення. Що ще дві? Як мені їх з'їсти? Блін, то я вже куровичі трубочки не знаю, чи зможу. Та, бо то забагато. Але треба викласти два контента. Ще кліп зробити один. І зробити два. Перший кліп на 10-1. Другий кліп на 20-ту. Ну, 10-30, 20-30. Зрозуміли. Беремо їсти. І що? Ще завтра один день? І вже листопад. Багато. Місяці так проходять, що скоро новий рік. Просто мені цей жовтий найшвидше з усіх місяців прийшов, бо я був на роботі. Я попрацював з 11 часа по 25. То це скільки днів? Раз, два, три. Ага. Раз, два. 9, 10, 11, 12, 15 днів, так. І ці мінус 15 днів з жовтня багато днів. Ясно, що не всі підряд. Там плюс віднімаємо вихідні, то це вже менше. Це вже виходить. Скільки це виходить? Раз, два, три. А, там ще було три вихідних. Бо 14-го було державне свято, чи що. То це виходить раз, два, три. Далі, раз, два, три,
5, 6, 7, 8, 10 днів. Ха-ха, з 15 лише 10 працював. Але все одно 10 днів так пройшли у роботі, що швидко прийшов жовтень через цю роботу. Ну, тепер вже вдома. Самі все розумієте. Я обов'язково вам дам знати, скільки я з цих суто з домашньої роботи зароблю. Ой, все, останнє. Фух, в нас ще лишається трохи коли, думаю, мені стане. Не знаю, тепер вже хочеться поставити 9 балів. Ну і кажу, чим ти багато їш, тим більше-менше оцінка. Спочатку 10, потім вже надоїдає і ти хочеш поставити 9. Таке, треба менше їсти. Чи можна лишати на YouTube Short? Давайте зробимо так. 1,5. Я з'їм половину. Так. Тому беремо, розрізаємо і їмо. Так. Ой. Чекайте, секундочку. А, все, добре. Я собі просто подумав, що вже 19 жовтня було цьому телефону 2 місяці. Два місяці, треба рік або й більше. Когось телефони взагалі по 10 років. Ну, 10 років не знаю, але... Ну, по 5 точно. Це до якого? Це до такого. Ой, а то я ще попередній не доїв. Просто цей телефон дійсно мені найкращий у плані зйомки і вчасно викладення відео. Зараз поясню. Розумієте? Так. Мінус цієї шоколадки, що гріки застрягають в зубах. А що застрягає в зубах? Тому що у тебе дирка. Щоб не було дирки в зубах, треба йти до лікаря. Логічно. Тепер про телефон. Чим цей телефон мені добрий? Цей Realme 50A чи що? Коротше, чим він добрий? Знімаю кожне підряд моє відео. Ну той мамин теж підряд це знімав. Той татовий галімий телефон. Не знімав. Але зняв і завжди вигружає. Ніякого скасування немає. У мами це то саме було. А у мами лагало постійно. Куди не зайде, всюди лаги. Тут лагів є, але... Рідше. Не так часто, як у них. Ну, тому краще. Не особо так не лагає. Раз. Знімає завжди 2. Викладає завжди 3. Це добре. Це 3 головні пункти. Вибачаюсь. Тепер що? Ще що? Вроді все. То, що саморозкруткою не можу зайнятися. Як я займаюся саморозкруткою, вона не дає зайнятися саморозкруткою. І збивається, ну не дає зайнятися там то, що я хочу. Це один мінус. Що саме казати не буду. А у тата це можна. Одне завдання, яке і той телефон татові виконує. Коротше, фігня. Все, доїдаємо. Ні, солодка. Шоколадка добра. Я доїв? Да, ще не доїв. Мав би доїсти, ще лишилися маленькі частинки горіха. Так повільно то доїдається. Все, доїв. А зараз я вам покажу. Коротше, оцінки ви самі чули. Я лишив на YouTube Short
цілу і половину шоколадки з Кока-Колою. А зараз я покажу, як я це буду прибирати. Знаєте, затягни ролик до 30 хвилин. Що може і менше буде, але подивимося. До скільки. Дивіться, беру тряпку. Чи вийде у нас ідеально повитирати просто. Бо я завжди після зйомки, а зараз на зйомку ще ми повитираємо. Ну, вроді частенько. Я напишіть в коментарях, якщо бачите десь, що мокре чи, наприклад, грязне. Дається все. Тому на цьому все. Сподобалося відео, пишемо коментарі. Підписуємось на канал. Ціль 15 тисяч. Хотілося б, знаєте, 15 тисяч листопад, середина листопада, а вже до кінця цього року, тобто до січня місяця, до... Коротше, до 23-го року хотілося б набрати 16 тисяч. Не знаю, чи в мене це вийде, бо переліди впали, тому й не підписуються. Подивимося, подивимося, як вийде. З вами був Денис Френі, дякую за перегляд, пішов знімати на коров'ячі трубочки. Всім пока-пока, бувайте, ой. Смачно, супер, поїли, але наївся, переївся. Пока.